то я писав, не писав, а так собі складав, що не забув я. Мене перед виборів до влади в вищі ешелони обіцяв нам Лазаренко дати мільйони. Обіцяли все на світі і другі кандидати, та не знати, де то ділось, що мали нам дати. Куди ділись наші гроші, що весь вік складали. Одне кажуть, що ще вернуть, другі, що пропали. Не вернуть нам наші гроші, рідні депутати. Вони думають, замість грошей, що нам пообіцяти. Обіцяв пензенник дати нам якісь сертифікати, що не знали бідні люди, куди їх укладати. Та що з того, що вкладали? Хто куди попало? Він собі завод привласнив, а наше все пропало. Обдерли нас, як тих шевців, народні обранці. Наші гроші повкладали в заграничні банки. Як поїхав Лазаренко, делегатом в Штати, журналісти б'ють на сполох, що моглося стати? Пропав Павло Лазаренко. Хто міг про то знати, що він пішов в Сан-Франциско вілу купувати? Як вернувся Лазаренко, стало все на місце, бо він має за границею 1 200 000. Мають гроші в Загранбанку і другі депутати. Має Кравчук, має Мороз і Кучма має мати. Везла гроші за границю і Наталка Вітренко, хоч вона тільки не мала, як Павло Лазаренко. Але хлопці на митниці на той час не спали, і ті гроші у Вітренко ніби то забрали. Не забрали в неї гроші, вона їм не дала, а журналістам на інтерв'ю дулю показала. Та й чого так всі нагліють, що собі думають, як розкрадуть Україну, куди повтікають? То було за Кучми, я то пас на пасіще корову, так собі думав, що...